23-й рік частиною вже здійснено 63 залучення на знищення вибухонебезпечних предметів на території Полтавської області. З них 10 – це по сучасним боєприпасам, скажімо так, сьогоднішньої війни з Російською Федерацією. За ці 63 залучення знищено 280 вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Це тобто Перша світова, Друга світова. З них 57 артилерійських снарядів, мінометних мін 173 одиниці, гранат 7 одиниць, авіабомб 4 одиниці, набоїв 20, інших вибухонебезпечних предметів 19. 19 – це саме вибухонебезпечні предмети сучасні. Обстежено 22 700 метрів квадратних. Два розрахунки частини техніч-технічних робіт виконує завдання з розмінування деокупованих територій відповідно до рішень ДСНС. Щодо правил поводження